церкві Преображення Господнього в селі Залужжя з Баразької громади вінчаються Олександр і Тетяна Шукаловичі. Він – військовослужбовець ЗСУ, який з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну добровольцем пішов на фронт. А вона – херсонка, якій через війну довелося покинути рідну домівку. Поки чоловік воює, Тетяна з дітьми живе в Збаражі. У липні минулого року пара зареєструвала свій шлюб, а сьогодні вирішили повінчатися в церкві. Для цього Олександр приїхав з війни в коротку відпустку. Беру собі тебе, Тетяно, за жону. Тебе, Тетяно, за жену. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність і чесність супружу. Вірність і чесність супружу. Також сьогодні подружжя охрестило свою 4-місячну доньку Нонну. Сьогодні ми щасливі з чоловіком. Мріємо про перемогу, здоров'я, здоров'я нашим солдатам і все. І здоров'я дітям нашим. Щоб у них все було добре, щоб не знали, що це таке війна. Настоятель храму отець Михайло Найко каже, за час повномасштабної війни в церкві Преображення Господнього взяли шлюб троє військовослужбовців. Під час посту шлюб дають вперше. Такий виняток роблять для військових, які мають повертатися на фронт. Військові багато полюбляють цей храм. Він дуже знаменитий, побудований взагалі на місці, де колись в 1240 році був заснований невеличкий скит, який потім переріс монастирок, від чого отримала назву Ігора. Цей храм побудований також знаменитим князем Іваном Збаразьким, який був уславленим воєначальником і відомий тим, що проводив також успішні походи військові на Московію. Тут був давній монастир, в цьому храмі також молилися гетьмани Богдан Хмельницький, ну і за деякими свідченнями також Іван Мазепа і Пилип Орлик були. Тетяна та Олександр познайомилися під час повномасштабної війни завдяки брату жінки, який також захищає Україну. Раз кохана подзвонила до брата, попитати, як, ну, що він там, як він, і мені понравилося. Він побачив мене по відеозв'язі, і він сказав, що все, вона моя. Так, почали переписуватися, там, подружилися. Потім закохалися. Так, закохалися. Потім зрозуміли, що ми не можемо бути. Він приїхав, так, він приїхав до нас, ну, сюди, в Збараж, ми ближче познайомилися, потім він приїхав знову, ми розписалися, я вагітна, потім він приїхав уже на роди. Олександр пішов на фронт добровольцем. Каже, не зміг дивитися, як гинуть інші хлопці. Окрім Олександра, в Тетяни воюють також брат і племінник. Їх, каже, намагається завжди підтримувати. І підтримка. Головне, що підтримка, посмішка. Як посміхаємося ми, посміхаються наші чоловіки, тому що вони бачать, що ми спокійні. А не треба коло військових плакати і говорити, як нам погано, але треба, знаєте, триматися. Тому що, якщо ми плачемо, нам погано, а їм два рази більше погано. Олександр став батьком і для старшої доньки Тетяни, 7-річної Маргарити. Усі разом, каже подружжя, мріють відвідати звільнений Херсон, проте залишаться жити на Тернопільщині. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.